До і після сухопутні війська Збройних сил України показали перші кадри з села Мущун на Київщині. Військові кажуть, утримати цей форпост було надважливим завданням, адже Мущун міг стати для ворога воротами на шляху до столиці. Розрібали все, повертали, нічого не залишилось. Наша артилерія дуже сильно нам допомогла. Дуже сильно. І працювали дуже точно, передавали ми, мої люди, там конкретні точки, де знаходиться техніка. Жива сила скупчення, що де там атаку на нас. Артилерія, ЦАУ і гради наші допомагали. Дуже багато їхніх колон техніки спалили на підході. Коли кинули понтонну переправу, теж розбивали понтонну переправу. Противник там не проста піхота, команда. Всі десантно-штурмові війська, спецназначенці, пірці. Всі їхні, які пройшли вже на ну, піхотову, вже професійно працювали. Але ну, піхота втримали. Прості резервісти, які попри ходили, піхотинці.